Це ток-шоу «Мир чи війна». Продовжуємо говорити про бюджет і ситуацію в економіці. На цифри, про які ми говоримо у нашій студії, звісно, впливає коронавірус і пандемія, яка зараз у нас є. І Україна в очікуванні нового локдауну. Саме про це ми поговоримо з міністром охорони здоров'я Максимом Степановим. Він буде на прямому включенні. Також з нами буде на зв'язку ресторатор із Львівщини Анна Федорець. Власне, почуємо голос бізнесу, як вони готуються до локдауну можливого. І у нас в студії до нас доєдналися Ольга Василевська-Смаглюк, це народний депутат «Слуга народу», та Олексій Кучеренко, «Батьківщина». Вітаю вас. Добрий вечір. Ну і, власне, Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, я вітаю вас. Максиме Володимировичу, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, зараз всі обговорюють і курсують у засобах масової інформації інформація про локдаун, який буде чи то з наступного тижня, чи то під кінець грудня, чи на початок січня, на новорічні свята. Розкажіть, все ж таки, внесіть якусь певність для розуміння, чого очікувати українцям. Будь-які карантинні обмеження, тим паче жорсткі карантинні обмеження, які впливають і на економіку нашої країни, вводяться тільки при певних умовах за чіткими показниками. Основний показник, який в нас є і якому все підкоряється, це заповненість наших ліжок, тобто здатність нашої системи охорони здоров'я надавати медичну допомогу. На сьогоднішній день вона складає трішки менше, ніж 50%. У нас близько 28 тисяч перебуває на лікарняному ліжку. Ситуація достатньо така напружена, як всі 8 місяців епідемії, але вона не є критичною. І будь-які речі, пов'язані з введенням жорстких карантинних обмежень, вони пов'язані тільки з цими показниками, про які я сказав. На наступному тижні точно ніхто не буде його вводити. Якщо ми розробляємо різні варіанти розвитку подій, зрозуміло, але в будь-якому випадку ми за 7, мінімум за 7-10 днів буде відповідне повідомлення з чітким переліком обмежень, які будуть введені, якщо нам треба буде вводити жорсткі карантинні обмеження. Пане міністре, прошу вас прокоментувати заяву голови Держспоживслужби Олега Рубана, який заявив, що карантин вихідного дня не спрацював, що Україні потрібен повний локдаун. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, я так розумію, це голова Держспоживслужби міста Києва. І він краще, ніж робити заяви, це дуже добре. Забезпечив би контроль щодо виконання карантинних обмежень, які є в нас на сьогоднішній день. Те, що стосується взагалі карантину вихідного дня, по-перше, я б не розглядав їх виключно як карантин вихідного дня, тому що в нас є карантинні обмеження, які діють протягом всього тижня. Просто з понеділка по п'ятницю вони одне, а на карантин вихідного дня інше. Тепер те, що стосується ефекту, ми на наступному тижні скажемо, чи досягли ми того ефекту, який ми хочемо, але вже ми так бачимо і розуміємо, що ми, по-перше, з одного боку, ми збили ту динаміку захворюваності, яка була, тобто тижнева динаміка, те, що ми дивилися, і те, що ми прогнозували щодо кількості захворювання, яка повинна бути. Але сьогодні маємо черговий антирекорд. Ми не досягли... Так, ми маємо черговий антирекорд, але по всіх прогнозах і по цьому математичному моделюванню ми повинні були мати набагато більше захворюваності на цей період. І ще раз хочу наголосити, які були у вас прогнози, якби на карантин вихідного дня? От які мали бути цифри зараз? Ну, я думаю, що ми б вже були, тобто, на рік, знову ж таки, я ще раз наголошую, ми не можемо говорити виключно про 2 дні на тиждень. Ми повинні говорити про виконання всього переліку протиепідемічних заходів. Це дуже важливо. Це як лікуватися від хвороби. Якщо прописано 5 ліків, не можна пити одне лікарський засоб і говорити, що я лікуюся. Ну, так само і тут ми не можемо так говорити. Пане міністре, у нас сьогодні... По прогнозах, які в тому числі робила РНБО, ми повинні були мати... набагато більше, в тому числі по заповненості ліжок на початок грудня. Нас, якщо б нічого не робити, то ми б вже мали далеко за 75% від кількості заповнених ліжок.
Пане міністре, хочу надати слово Юлії Клименко. Хочу до вас поставити запитання напряму. Пане Максиме, в мене таке запитання, просто дуже протиріччя між різними представниками влади. Одні кажуть, що катастрофа, треба закриватися. Ви кажете, що у нас, в принципі, заповнено тільки 50% ліжок. Тобто у нас є запас мінімум ще там 23-28. Просто це збиває, чесно, з пантелику. Але моє питання про те, який у вас план нарощування ліжок на наступні, там, не знаю, 3-4 тижні або на 2 місяці? Скільки у нас буде ліжок в грудні, скільки у нас буде ліжок в січні? Дякую за запитання. Те, що стосується взагалі ще раз щодо введення, але не введення жорсткого карантину, я ще раз говорю, тобто є офіційна наша позиція, про яку я постійно говорю. Це перше. Друге, те, що стосується по ліжках. На сьогоднішній ранок в нас майже 56 тисяч ліжок відведених під лікування хворих на COVID-19. Із яких 28 033 ліжка забезпечених централізовано забезпеченим киснем, і надалі ми продовжуємо збільшуватися. Щодо плану, до якої межі ми хочемо довести, це до 50% всього ліжкового фонду. Може бути це максимально відведено до на лікування хворих на COVID-19. Це до 90 тисяч ліжок, і по всіх наших планах і розрахунках треба, щоб до 80% від цієї кількості було забезпечено централізовано киснем. Пане Оля міністра... Василевська-Смаглюк також мала питання, я обіцяв надати слово. Будь ласка. Два коротки. Шановний пане міністр, ви зазначили, що наступного тижня ви будете розуміти, чи має ефект карантин вихідного дня. Скажіть, будь ласка, який це маркер, щоб потім не було інсинуацій? Тобто, який це має бути ефект, будь ласка, в цифрах? І друге, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з тим, що ми маємо 43 мільйони гривень заборгованості зарплат перед медиками, хоча на початок карантину ми мали заборгованість перед медиками в 2,5 рази менше. І чому так відбувається? Ви не маєте взаємодії з міністром фінансів чи через якісь інші чинники? Дякую вам. Перше, те, що стосується маркерів ефективності, я точно вам зараз можу сказати, що певний ефект і ефективність від тих карантинних обмежень, які введені в країні, починаючи з 9 листопада, ми точно отримали, тому що динаміка захворюваності в нас не такими ураганними темпами, все ж таки, воно зараз розвивається. Щоб чітко сказати по всіх показниках, порівняти їх з показниками моделювання, те, яке в нас було, ми все це зробимо на наступному тижні. Тому що ефективність, остаточна ефективність від запровадження карантинних обмежень треба міряти через там 14-21 день, це було. Той побачений період, який Вибачте, будь ласка, я перебью. Є. Якщо у вас було моделювання, то скільки це хворих мало бути станом на 31 ноября? Листопада. 31 листопада не існує в природі, є 30 листопада. Ну, то так. Ми вам на наступному тижні, Вікторія, я вам ще раз говорю, ми вам на наступному тижні дамо всі абсолютно цифри, щоб у вас було чітке розуміння, що і як відбувалося. Це перше. Дякую, пане міністре. Почула, що я хотіла. Пане міністре, от у нас, власне, на початку нашого ефіру було включення Олега Панасенка, це голова Вільної профспілки медиків України, і він, власне, з полів говорив про те, що зараз медики недоотримують кошти. Я пропоную його послухати, і, можливо, у вас будуть відповіді на конкретні кейси, з якими зараз медики зустрічаються. Пане Олеже, чуємо вас. Пане Олеже, можете задати ваше питання. Добрий вечір, Максиме Володимировичу. Звісно, розгортання додаткових ліжок – це дуже добре. Мене чутно? Так. Алло. Так, чуємо вас. Мене чутно? Добре, чуємо. Але хочу акцентувати увагу на тому, хто ж буде рятувати хворих на COVID-19, коли за даними газети «Ваше здоров'я» за 25.11.2020 року
за період карантину звільнилося 34 тисячі медиків. А за підрахунками нашої профспілкової організації, в Україні не вистачає 24 тисячі тільки лікарів. І ми з вами вже зустрічалися і говорили, що це все наслідок цієї псевдомедичної реформи, яка добиває нашу вітчизняну медичну галузь. І вже навіть є законопроект від 12 травня 2020 року, 3464, про відміну цієї псевдореформи, впровадження загальнодержавної соціальної страхової медицини. Чому так у нас стається? Чому медики йдуть з медицини? Тому що навіть з міністерськими надбавками середня заробітна плата по стаціонарах у лікаря 6 тисяч гривень, а навіть у Тодорова медична сестра отримує 4400 тисяч гривень. Не можу не акцентувати увагу на стан психіатричної служби, яку пан Сергій Шум разом з Уляною Супрун просто добили, викинули з МОЗівський наказ, де є інструкція про надання психіатричним хворим диспансерної допомоги. І НСЗУ виділило тариф на консультацію 49 гривень психіатричного хворого. І зараз і п'ятий диспансер, і четвертий диспансер. Пане Олеже, почули вас, давайте надамо можливість відповісти. Про те, що, скажімо так, справа, м'яко кажучи, да, робота наших медичних працівників, м'яко кажучи, недооцінена. Я про це говорю з першого дня, і в тому числі під час нашої з вами зустрічі ми теж про це говорили. Заробітна плата лікаря, це моє тверде переконання, після інтернатури повинна починатися з 22 тисяч гривень. Саме на цих, і так само потім йде до середнього медичного персоналу, до медичної сестри і до санітарки. Виходячи з цих показників, ми наполягали на своїх цифрах по бюджету на наступний рік. Саме тому я не підтримав бюджет єдиний з міністрів на наступний 2021 рік. Ми наполягаємо на тому, що треба збільшити фінансування на систему охорони здоров'я саме через заробітну плату. Те, що стосується по психіатричної допомоги, в нас є чітке розуміння, в якому як вона повинна існувати, що з нею повинно бути далі, як вона повинна фінансуватися. Ну, те, що стосується так цього людини, про яку ви назвали, з ним закінчився контракт, ніхто з ним продовжувати не буде, і там буде інша людина виконувати керівника Центру психічного здоров'я. Вас дякуємо за відповіді, пане Олеже, дякуємо вам. Андрію, завершуємо, пане Андрію, з вами у вас включення. Було питання, так. А, перепрошую, є ще питання до вас. Ні, да. До міністра, шановний до міністра. Максим Володимирович. Скажіть, будь ласка, більш ефективно, мабуть, не вводити локдауни і карантини вихідного дня, а більш ефективно, мабуть, провести вакцинацію населення? І коли ви це плануєте зробити? Тому що, як заявляють ваші підлеглі, це буде десь у восени, ну, не восени, в березні місяці або, мабуть, у лютому. Да? І якою вакциною? Це, по-перше, є англійська вакцина, є російська, є американська. Ціна в них різна. Це перша, ну, як перша частина питання. Друга частина питання, яку кількість населення ви плануєте провакцинувати? Тому що вакцинування передполагає собою два етапи, да, перший і другий. І третє питання, не краще було б пустити цю вакцину у вільний продаж, щоб населення само могло вирішувати, потрібно їм себе захистити і купити цю вакцину, яка там коштує, наприклад, от 13 російська, да, до 30 доларів американська. Може, це більш ефективно, може, це більш корисно буде для населення, чим обмежувати наш бізнес і так, який вже задихається. Пане міністре. Ну, перше, давайте по порядку. Те, що стосується взагалі вакцинації. На сьогоднішній день поки що в світі не зареєстрована жодної вакцини. І це важливо. Коли ми говоримо про те, що деякі компанії завершили третю стадію клінічних випробувань і наголосили на тому, що вони подали документи на реєстрацію. Ми ведемо перемовини з трьома американськими компаніями, з англійською компанією, з китайською компанією, тому що жодна з компаній в першу чергу не забезпечить Україну в повному обсязі тої кількості вакцин, яка нам потрібна. Окрім того, ми приєднані до глобальної ініціативи COVAX, по якій ми повинні отримати
близько 8 мільйонів доз вакцини, у нас до 7 грудня підписання відповідних документів. Ми розраховуємо отримати, почати отримувати вакцину десь в березні і поступово почати вакцинувати відповідно людей. Наступне. Ніхто не буде насильно заставляти вакцинувати людей. Ну, тобто це ж суто такий, ну, тобто добровольний процес. Те, що стосується держави, кого ми в першу чергу повинні забезпечити і дати доступ до вакцин, це група ризику за професійною ознакою, це медичні працівники перш за все, і решта груп ризиків за професійною ознакою, і група ризику за станом здоров'я або за віком. Що я маю на увазі? Це люди старше за 65 років, і це люди, які мають серйозні супутні захворювання, які мають ускладнення при коронавірусі і дуже часто приводять до літальних випадків. Це і цукровий діабет, що це серцево-судинне захворювання. Тобто це те, що ми, як держава, ми вважаємо, повинні забезпечувати безкоштовний доступ до вакцини і закуповувати вакцину. Окрім того, зрозуміло, що вакцина в певної кількості з'явиться і на комерційному ринку. Вона буде завозитися для того, щоб люди могли вже самостійно обирати той чи інший спосіб щеплення. Давайте підключимо гостей у студію. У мене питання до Олексія Кучеренко. От спочатку нам говорили, що повний локдаун треба запровадити, коли в нас буде до 10 тисяч захворюваних на день. Потім лунала цифра 15 тисяч, потім 20, потім 30. От якраз пан міністр охорони здоров'я в нашій студії про це заявляв тиждень тому. Так само і з карантином вихідного дня. Спочатку чиновники запевняли, що це ефективно, тепер лунають різні думки з цього приводу. От, власне, наскільки, на вашу думку, послідовна така політика уряду? Ну, власне кажучи, ви навіть прочитали мої думки. Я навіть і хотів задати шановному пану міністру таке питання, але потім я чомусь для себе вирішив краще послухати, розумієте? Бо я сам був членом уряду. Я розумію, наскільки важко їм зараз працювати. В мене не знімається претензії до загального непрофесіоналізму уряду, але тим не менш, в конкретному випадку, я не думаю, що пан міністр не має в голові якоїсь чіткої картини. От єдине, оце зауваження, воно абсолютно слушне. І я би побажав і шановному пану Максиму, пану міністру, і всім членам уряду на майбутнє дуже виважено відноситися. До речі, це саме стосується і депутатів. До кожної своєї фрази, до кожної своєї обіцянки. Бо інколи в пориві там боротьби за любов виборця або громадянина, вони, на жаль, лукавлять, а потім головне питання постає недовіри, розумієте? Тому ставлю себе на місце уряду, все ж таки вони будуть приймати рішення. Не громадські активісти, навіть не шановні колеги-депутати. Ми будемо дійсно там задавати питання, щось виступати, але згідно з Конституцією і законами України, саме на них сьогодні буде та відповідальність. І мені чомусь хочеться в цій ситуації сподіватися, що це буде виважене рішення. Бо для себе я чітко розумію, що локдаун, на жаль, неминучий. Який момент буде для цього обраний, це буде багато факторів, і економічний, і медичний, безумовно, і соціальний, і політичний. І тому хай обирають. Вони, врешті-решт, будуть відповідати, і буде відповідати політична та коаліція, монокоаліція, яка їх привела до влади. Тому в цій ситуації я, ну, хочеться вірити, що це буде виважене професійне рішення. До пана міністра з повагою відношусь, сподіваюся, що він виправдає довіру на своїй посаді. Пане міністре, все ж таки, якщо можна почути від вас хоч якусь конкретику з приводу дат, тому що сьогодні лунали дати із 7 грудня по 25 грудня, із 25 грудня по 17 січня, тобто якісь дати вже курсують. Вчора Арсен Аваков заявляв про те, що локдаун не минув, його треба вводити, він буде жорстким на 4 тижні з зупинкою громадського транспорту. Просто внесіть ясність по датах і яким це буде. Чи будуть закриватися церкви, бо у нас попереду релігійні свята, чи будуть закриватися метро і громадський транспорт, чи будуть закриватися торгівельні центри, що залишить працювати? Перше. Коли ми хочемо і від мене вимагають дату, я ще раз наголошую. Введення будь-якого жорсткого карантину повинно відбуватися виключно по медичних показниках, те, що має назву епідеміологія. Не за політичними якимись ознаками, не за ще якимись ознаками, а виключно за медичними показниками, яким займається розділ епідеміологія.
І по-іншому ми давати, ну, тобто, жодних дат ми називати не будемо, тому що знову все залежить від розвитку ситуації і від загроз, які несуть саме на щодо колапсу медичної системи, теоретично можливому. Тепер те, що стосується по цифрах, які я мушу прокоментувати, про які ви сказали, що різні цифри були, на якому, коли в нас може настати колапс медичної системи. Коли я виступав в парламенті 20 жовтня, я наводив цифри, що при 20 тисячах в нас може наступити колапс медичної системи, тобто 100% заповненість ліжок. На той час у нас було 34 тисячі ліжок, відведених під COVID-19, була достатньо напружена ситуація, була дуже стрімке зростання ураганними темпами, і ми орієнтувалися на ті цифри. Як тільки зараз розширився перелік ліжок, збільшилась кількість ліжок, в тому числі під лікування хворих на COVID-19, з киснем і все решта, все, що необхідно, ми відразу сказали, що ми можемо витримати більше навантаження на нашу медичну систему. Тепер те, що стосується по транспорту. Розумію, що дуже важливе питання. Ми вважаємо, знову ж таки, з точки зору епідеміології і суто наукового і чіткого підходу, ми не вважаємо, що нам потрібно закривати транспорт, припиняти роботу транспорта, якщо все решта, тобто жорсткі обмеження по роботі інших галузей. І я вам дуже просто зараз це поясню. Якщо закрита, умовно кажучи, передбачаємо, що закрита все, окрім продуктових магазинів і аптек, ну ми ж з вами розуміємо, що в такому випадку в транспорті кількість людей, яка буде переміщуватися, вона буде надмала в порівнянні з буднями, коли все працює і люди є, в нас час пік і все решта. З іншого боку, закриваючи транспорт, ми робимо серйозне навантаження, бо це критична інфраструктура, ну принаймні, повинні лікарі доїжджати до роботи, повинні доїжджати до роботи інші працівники, інші критичної інфраструктури, того ж водоканалу, електростанцій і всього решту. Тому з епідеміологічної точки зору це точно можна не робити і не припиняти його роботу. Ну і мабуть це за умови, якщо громадяни дотримуються все ж таки карантинних норм. А у мене питання до Тетяни Острікової. Припустимо, локдаун неминучий, президент пропонує по 8 тисяч гривень приватним підприємцям. Наскільки це врятує малий бізнес і чи всі отримують допомогу? Давайте так говорити. Локдаун – це не спосіб боротьби з епідемією. Це час для влади підготувати медичну систему. І в першій хвилі, на жаль, цей час було надано і бізнес закрився. Але влада в повній мірі не скористалася. І тому ми сьогодні бачимо проблеми з киснем, проблеми з фінансуванням і так далі. Можна закривати на локдаун. І очевидно, я вже розумію, що як ця влада комунікує свої рішення, вони сьогодні говорять, десь тижні закидають цей меседж в суспільство, суспільство починає дискутувати, звикається з цією думкою. Десь тижні через два, якраз коли ухвалять законопроекти президента про так звану підтримку бізнеса і буде чим, ну так би мовити, якусь плюшку бізнесу запропонувати, от тоді нас і чекатиме локдаун. Десь ближче до 14-го, умовно кажучи, 15-го середини грудня. В мене у зв'язку з цим питання до пана міністра. Можна йти іншим шляхом? Не локдаун, а масове тестування, як, наприклад, пішли у Словаччині і у Австрії. І що цікаво, Словаччина як держава закупила тести по 4 євро, навіть трошки дешевше. Не по 1000 гривень, як це сьогодні коштує в Україні. Чи розглядає влада такий сценарій? І друге питання. Я його задавала представникові Міністерства фінансів, який зазначив, що залишилося 20 мільярдів гривень з фонду ковід. Очевидно, 12 приблизно з них, 12, можливо, 15, буде коштувати підтримка бізнесу. Тому що президент пропонує і подав зміни до бюджету на 2020 рік оці 8 тисяч гривень і інші заходи профінансувати з фонду ковід. Тому питання до пана Степанова. Чи підтримує він це? Чи вистачить інших залишок коштів на фінансування медичних заходів? І які взагалі до кінця року передбачаються конкретні дії, а саме по медичній системі? Пане міністре, маєте змогу відповісти? Да, звичайно.
Перша маленька ремарка, якраз жорсткі карантинні обмеження є самим дієвим способом боротьби з епідемією в інфекційних хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Це основа епідеміології. Це перше. Наступне, те, що стосується будь-яких речей, пов'язаних з тестуванням. Ну, перше, я не знаю, звідки у вас цифра 1000 гривень. По 1000 гривень ніхто навіть теоретично не збирався закуповувати ніякі експрес-тести на антиген, а мова саме йде про цей спосіб тестування. І ми збираємось закуповувати, там, у нас там ціна, якщо буде 4-5 євро видуть на нашого ДП медичні закупівлі щодо поставки цих тестів, ми будемо тільки вдячні і будемо з задоволенням це закуповувати. Наступне питання щодо закупівлі і щодо взагалі стратегії по тестам. Окрім ПЛР-тестів, про які вже багато говорилося, у нас зараз ми робимо близько 50 тисяч, і до кінця року, я думаю, що ми вийдемо на цифру 75 тисяч. Ми саме застосовуємо, на наступному тижні, я думаю, ми вже почнемо тестувати саме експрес-тестами на антиген, тобто так звані швидкі тести, і плануємо тестувати близько мільйона тестів робити на місяць. Це мінімальна кількість, кошти на це виділені, і в нас є чітка стратегія по тестуванню, в який спосіб нам все це охопити. Якщо ви згадували, наприклад, ту ж Австрію, ну, Австрія спочатку пішла на дійсно жорсткий локдаун, повністю жорсткий локдаун, а потім, виходячи з цього локдауну, в тому числі припинила те, що стосується тестування, більш такого масового тестування, в тому числі по контактних хворих і по інших речах. Кожна країна йде своїм шляхом щодо тестування. Тепер те, що стосується по фінансуванню, в нас є кошти, які були виділені додатково 5 мільярдів 635 мільйонів на фінансування через Національну службу здоров'я України. Це безпосередньо через які фінансується наша медицина, в тому числі лікування хворих на COVID-19. В нас виділені кошти на кисень ще додаткові, були 895 мільйонів. На тести, те, що ви сказали, зараз ми ще виділяємо на систему тестування по закупівлю, те, що нам зараз ми бачимо, щоб ми були забезпечені в січні і в лютому, в березні, саме тест-системами на ПЛР-тестування, і ще там додаткове обладнання ми закуповуємо. Ну, тобто ми повністю фінансуємо. Максиме Володимировичу, давайте, власне, послухаємо підприємців. До нас доєднується Анна Федорець, ресторатор зі Львівщини. Анно, от скажіть, що кажуть підприємцям? Чи плануєте працювати на Новий рік? Це ж замовлення, люди. Влада щось роз'яснює? Вітаю, студія. Я хочу сказати, звичайно, що я слухаю весь ефір, і це виглядає так. Відсутність комунікації і відсутність відповідальності влади, насправді. Тому що з приводу локдауну, нас кожен день лякають і жахають тим, що це буде завтра, післязавтра, або, можливо, повний, або на Новий рік. Ну, тоді я хочу звернутися до влади в тому плані, що хай беруть за приклад, вони ставлять постійно приклади різних країн, хай беруть за приклад Німеччину і Францію, яка, наприклад, дозволяє своїм громадянам, зробили локдаун, і тепер дозволяє своїм громадянам на новорічні свята все ж таки підприємцям заробити, а всім своїм громадянам побачити своїх рідних. Це перше. Ну, а те, що стосується відсутності комунікації, мені здається, що нас не чують. Тому що те, що стосується підприємців, мораторій на перевірки, які вони заявляють, він відсутній тільки на ЄСВ. Те, що стосується податкової, от в першій частині заявляли, що податкова збере і зробила чудовий план. Звичайно, вона його зробила, тому що до нас перевірки ходять як по священну воду постійно. ДПСС теж постійно до нас ходить і перевіряє і карантинні умови. А те, що стосується відповідальності, на нас поклали відповідальність. Це дистанція, це маски, це дезінфектори, надзвичайна кількість всього. А де відповідальність влади? Нам ввели локдаун вихідного дня. А де пояснення податкової або пояснення міністру фінансів з приводу того, як табелювати людей, які не допрацьовують кількість днів? Як їм виплачувати? Менше заробітної плати, менше мінімалки чи як? У мене, наприклад, люди працюють, є місцеві, а є ті, що приїжджають
доїжджаючи, наприклад, вони працюють вахтою по тижням. Як мені зробити їм субота, неділя, вихідний і платити їм за це? Більше того, я хочу звернутися до тих, хто не може не зовсім розуміє. Львівська область – це повністю рекреаційна зона, в якій кожна родина заробляє тільки на туризмі. Тобто це від мікробізнесу, це сувеніри, таксі, щоб це не було. І готелі, ресторани. Всі ми чекали цього сезону. Звичайно, травневі свята ми лишені були вже травневих свят. Новорічні свята ми дуже чекаємо їх, звичайно, тому що це можливість нам хоча б трошечки підлатати наші діри. В нас і так втрата по недотримання прибутків. Пані Анно, чи чули ви про ініціативу президента про підтримку малих підприємців у 8 тисяч гривень? Як ви її оцінюєте? І чи врятує це вас хоч якимось чином? Ну, я навіть коментувати цю суму не хочу, тому що ми отримали, да, насправді, допомогу, та, що була перший раз ініційована, але я вам хочу сказати, що міністр соціальної політики, і чому я кажу, що нема комунікації, вона би, напевно, її не отримала, тому що для того, щоб її отримати, треба пройти просто 7 шляхів пекла. А тепер ми проходимо ще другі шляхи ці 7 пекла, тому що нам треба прозвітувати про те, як ми розпорядилися цими коштами. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки це важко їх отримати. Тому тепер, коли я кажу про ці 8 тисяч гривень, жоден з підприємців не хоче навіть намагатися їх отримати. Дякуємо вам, пані Анно. Дякуємо, пане міністре. Ми маємо йти на коротку перерву. Продовжимо говорити на цю тему у третій частині. Тому у кого які сформувались питання, так, поговоримо буквально після короткої паузи. Так, не вибій думку, тому що будемо говорити, чого очікувати підприємцям. Це головне.